Вітаю! Новини на відкритому. У студії для вас працює Юлія Демченко і про події середи. Дивіться просто зараз. Крижаний дощ та ожеледиця цілий день випробовували жителі в області. Однак непереливки буде і протягом кількох наступних днів, застерігають синоптики. З милим рай і в трьох стінах. У Дніпрі небайдужі мешканці та соцслужби намагаються покращити життя двом безхатченкам, які 7 років живуть у покинутій будівлі. Мінус 655. Дніпровська міська рада скоротила кількість чиновників та працівників комунальних підприємств. Діти у безпеці. Школи та дитсадки Кам'янського оснащують тривожними кнопками. Нові покрівлі, сухі квартири. Цьогоріч у Дніпрі планують капітально відремонтувати 125 дахів в житлових будинках. І тепер про це і не тільки більш детально. Ранкові випробування. Не встигли дніпряни оговтатися від снігопаду, як прийшли інші опади. Погода містян не радувала. Кажуть, дістатися сьогодні кудись автівкою чи пішки було вкрай важко. З одного боку – глибокі калюжі, з іншого – ковзанка. Про пішохідний та автомобільний квест – далі наша Вікторія Вахрушина. Сьогодні зранку Дніпро просто заливало крижаним дощем. Як результат, величезні затори по всьому місту та тротуари, які для перехожих стали непрохідними. В одних місцях слизько, в інших – великі калюжі. Дніпрянка Тетяна каже, діставалася до роботи з великими проблемами, бо навіть за кермом небезпека підстерігала на кожному кроці. Не змогла двинутися, тому що сплошний гололед. На вулиці лужи, гололед. В общем, ужас, мені прийшлося здавати назад. І їхати по другій дорозі, там змогла набрати розгон і виїхати на більш, так би мовити, так сказати, проїжджабельну дорогу. Ну, на самом деле, жутко. Хочеться, щоб чистили, щоб, в принципі, дороги були ухоженими, посипані. Ну, сьогодні цього не бачила во дворах, по крайній мірі, точно. Дніпрянка Ірина за кермом 3-й рік, говорить, сьогодні дуже цьому раділа. Бо хоч водіям сьогодні було й не солодко, особливо в приватному секторі, то пішоходам взагалі не переливки. Жінка не розуміє, як вони взагалі ходили по такій ковзанці. Мені довелося різати через частний сектор, і там, звісно, просто льод. Сніг, корочка льда, як люди там ходять, я просто поняття не маю. Їхати довелося дуже акуратно, тому що заносить. Але потім, коли виїхала на дорогу, то, в принципі, доїхала на роботу без яких-либо приключень. Хоча вже коли припаркувалась, то прийшлося промочити ноги. Пішоходам сьогодні було найважче. Кажуть, ранок став справжнім квестом по дорогах та тротуарах. Доводилося дуже пильнувати, бо повсюди калюжі й ожеледиться. Доріжки були посипані лише в деяких місцях, і то здебільшого місцевими жителями. Погода ужасна. Їлі-їлі добираюсь, от на роботу і то опаздываю. Не посипають. Там я от пускала скользко, жутко. Погода непредсказуема, а вот действия людей предсказуемы. Они должны быть запланированы. Все прекрасно знали о том, что вот уже столько времени идет такая погода, не очень хорошая. Поэтому... Из-за того, что идет дождь, тротуары просто обледенели, можно реально подскользнуться. Я чуть не упала, и я представляю, что бы это было, если бы я упала. Комунальники від коментарів сьогодні відмовлялися, хоча подекуди ми зустрічали їх за роботою. Не радуватиме нас погода і в найближчі дні. Синоптики кажуть, погода нас неприємно дивуватиме. Зокрема, прогнозують значні перепади температури та рясні дощі. І це лише початок. Тож мешканцям Дніпропетровщини не варто розслаблятися. 11 лютого вночі без істотних опадів день невеликий дощ. Вночі вранці туман, ну зараз туман ми вже бачимо, і слабка ожеледь. На дорогах ожеледиться, тому що температура вночі від 0 до 5 морозу, але завтра в день від 4 до 9 градусів тепла. Вже цієї суботи по області місцями пройде невеликий сніг, а стовпчик термометра в день показуватиме від 5 до 10 градусів з позначкою мінус, а вночі температура знижуватиметься до 15 градусів морозу. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
Менше на 655 депутати Дніпра затвердили нову структуру виконавчих органів міськради. Кількість чиновників та працівників комунальних підприємств скоротили на чверть. Все завдяки ліквідації та реорганізації низки комунальних підприємств, а ще об'єднанню районних адміністрацій. Зокрема, Індустріальну та Самарську об'єднали в Лівобережну, а от замість двох адміністрацій – Центрального та Чечелівського районів – створили одну – Центральну. Водночас в міськраді з'явилися кілька нових підрозділів – департамент по роботі з доходами місцевого бюджету, департамент капітального будівництва та управління з питань самоорганізації населення. Крім того, у очільника Дніпра Бориса Філатова від сьогодні три нові заступники. Создано несколько еще новых департаментов, но опять же они созданы без увеличения штатной структуры. Я хочу подчеркнуть, в частности, управление доходов переформатировано в департамент управления доходов. Там работает всего 13 человек. Дальше у нас на порядке денному это наведение порядка в ДК, наведение порядка в библиотеках, наведение порядка в спортивных школах. При этом, естественно, не пострадают ни дети, ни читатели. Но эта вся история должна быть упорядочена. Нові покрівлі, сухі квартири. У Дніпрі розпочали капітальний ремонт дахів житлових будинків. Загалом цьогоріч планують відновити 125 покрівель. З міського бюджету на це виділили понад 250 мільйонів гривень. Розпочали реконструкцію з будинку номер 19 по проспекту Мануїлівський. Він не бачив ремонту кілька десятиліть. Тому старий шифер там замінили на металочерепицю, дах утеплили, зробили звукоізоляцію та заземлення для захисту від блискавки. А ще на горищі встановили нові оглядові вікна та осучаснили дощоприймачі. Підрядники кажуть, така покрівля прослужить щонайменше 40 років. Наразі тривають роботи на вулицях Бородинська, Боброва та Кутузова. Заявки на заміну покрівель приймають за телефоном гарячої лінії міськради. Обслуживающие предприятия будут выезжать, обследовать эти кровли. Если же протекание происходит по причине, не знаю, там, обмерзания зимой, да, или латочный какой-то ремонт, они его будут устранять, кровли эти будут браться в план, в список и будут ремонтироваться в следующем году. И, может быть, даже в этом году. Все будет зависеть от финансирования. Ближче і зручніше. У Дніпрі функціонують віддалені осередки ЦНАПів. Тут працює менше адміністраторів, ніж у Лівобережному та Правобережному відділеннях. Відтак, немає потреби стояти в черзі, але послуги ті ж самі. Загалом 278. Зокрема, реєструють речові і земельні відносини, роблять свідоцтва про народження та смерть, надають послуги. Є малятко. Особливим попитом, кажуть фахівці, користується послуга оформлення закордонного та паспорта громадянина України у вигляді ID-картки. З листопада 2020 року через карантинні обмеження такий документ тепер можна отримати не лише за місцем реєстрації, але й у філіях ЦНАПів на Воскресенській 9 у Дніпрі та в Таромському по вулиці Старий Шлях 5. Має можливість звернутися кожен мешканець міста Дніпра та області, тому що ми є міжобласним ЦНАПом. Перелік послуг – ті ж самі, принцип роботи – ті ж самі, інформаційні картки – ті ж самі. Тобто це віддалене робоче місце було його відкрито. Для чого? Для того, щоб той наплив, який є сьогодні у відділі ЦНАП Лівобережний, став менший. Раніше заказували ці паспорта, загранпаспорта, в очередях стояли, длительне время це все займало. Мало, а зараз це очень-очень швидко це все робиться, очень даже хорошо. Пограбував і вбив. Поліцейські Дніпра затримали 25-річного місцевого жителя, якого підозрюють у вбивстві 34-річної жінки. Злочин стався у Центральному районі. Чоловік, погрожуючи жертві ножем, зв'язав її, поцупив із сейфа 8 тисяч гривень, а потім вдарив жінку ножем у шию. Від отриманої травми вона померла. За місцем проживання чоловіка правоохоронці знайшли речові докази. Його підозрюють в умисному вбивстві. Триває слідство. Зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу та повідомлення про підозру за частиною 2 статті 115, а саме умисне вбивство. За вчинення дії зловмиснику загрожує кримінальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі.
автомат на продаж. На Дніпропетровщині Служба безпеки України затримала чоловіка, який торгував зброєю та боєприпасами. Під час обшуку в нього знайшли цілий військовий арсенал. Протитанкові гранати, автомат Калашникова, пістолет та кілька сотень патронів різного калібру. Клієнтів зловмисник підшукував через особисті зв'язки, в тому числі у злочинних колах. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Ймовірніше за все, пожежа в одному з торгово-розважальних центрів Дніпра сталася через коротке замикання. Проте остаточну причину назвуть після експертизи, кажуть ДСНС області. Нагадаємо, вчора ввечері на фасаді загорілася вивіска ресторану. Усіх відвідувачів з приміщення евакуювали. На місце події миттєво виїхали дві пожежно-рятувальні частини. Вже за 20 хвилин рятувальники приборкали полум'я. На місце було направлено від головного управління дослідно-випробувальну лабораторію. Лабораторія буде встановлювати причини протягом 5 днів і після цього дасть ймовірні результати цього розслідування, які будуть передані правоохоронним органам для встановлення остаточної причини. За безпечність господарів заплатив життям домашній улюбленець. Пухнастик просто вчадів на пожежі, яка сталася на Короленка у Дніпрі. Спалахнуло на першому поверсі будинку. Рятувальники, які прибули на виклик, загасили все за півгодини. Власників у помешканні не було, але вогнеборці знайшли загиблого кота. Всередині будівлі нікого не було. Горів диван та речі домашнього вжитку. Пожежа ліквідована о 10:00. Ймовірно, пожежа виникла через те, що власники залишили обігрівач без нагляду. З милим рай в трьох стінах у Дніпрі небайдужі мешканці та соцслужби намагаються покращити життя двом безхатченкам по вулиці Мінусинській. Сімейна пара вже 7 років мешкає в покинутій будівлі. Сусідам не дошкуляли, але виявилося, жінка на 7-му місяці вагітності. Проте змінювати своє життя закохані відмовляються. Кажуть, такі умови їх цілком влаштовують. Чому? З'ясувати у пари намагалися наші журналісти. На вулиці їх прозвали родиною Робінзонів. Покинута будівля у 3,5 стіни. Так Людмила Курбатова з чоловіком живе тут вже 7 років. Тут в мене кухня, як так плита, там ми кушаємо. Тут, як считаю, як спальня. Як справжня господиня, тут вона і сімейне вогнище береже, підкидає дрів і лад на своїх квадратних метрах наводить. Будівля колишнього складу по вулиці Мінусинській стала їх прихистком, відколи Людмила та Володимир зрозуміли – один без одного не можуть. Ось тільки жити разом не було де. Чоловік посварився з дітьми та пішов з дому, а жінка приїхала до Дніпра на заробітки, але залишилася без документів. Вийшлося, попала до циганів, забрала документи. А так я на Житомирській корову доїла. Він зараз інвалід второї групи. Неробочий на машинах, він сам моторист. І все б нічого, та нині перцю ситуації додає те, що жінка вже на 7-му місяці вагітності, але допомоги в соціальних служб пара і не намагалася шукати. Не обращалася. Ви не вірите в те, що вони можуть допомогти, чи просто вас влаштовують? Я не вірю, що вони можуть допомогти. Прийти їм на поміч вирішили небайдужі мешканці сусідньої вулиці. Щоб хоч якось покращити побут пари, в якої ось-ось має з'явитися дитина, встановили піч. Привезли будматеріали та старі вікна. З них зроблять перестінок. Допомогу, каже волонтерка Віра, люди прийняли. І це головне. От сьогодні отець Максим з церкви, він дав буржуйку з церкви, дав дров, ми пішли понабирали, от встановили. Зараз хлопці хочуть зробити перестінок, щоб там хоч як-то зберігалося тепло, тому що знову будуть морози. Віктор, який допомагає, теж привозив продукти, допомагає от окнами, да, помог. Тобто всі так з міру по нитці, хто має бажання. У міському центрі соціальної допомоги фахівці, якої теж приїздили до Людмили та Володимира, пояснюють, запропонували свої послуги та притулок, а вагітній жінці стати на обліку лікаря. Проте змусити людей змінити спосіб життя вони не можуть, каже Максим Єрьоменко. Категорично відмовились від отримання соціальних послуг, від отримання будь-якої допомоги.
від всіх спеціалістів, які були на виїзді, мотивуючи тим, що через тиждень вони мають змогу поїхати до свого знайомого, який надасть їм житло, який надасть їм тимчасову роботу. І, тобто у них все гаразд. З їх слів, у них все гаразд. Те ж саме кажуть і правоохоронці. Мовляв, якщо пара не порушує громадський порядок та не становить загрози для оточуючих, примусити їх змінити своє життя поліція теж не може. Точніше, не має права. Але якщо жінка народи дитину в таких умовах, і вона буде перебувати з немовлям в таких несприятливих для його життя і здоров'я умовах, то, звичайно, поліція змушена буде відреагувати. На місце буде викликана ювенальна превенція, соцслужби. Майбутня ж мама має свої плани життя. Каже, колишній роботодавець пообіцяв допомогти їм з чоловіком. Як не вийде, поки побуде вдома Людки. А потім я як встроюся, як допоможуть мені люди, я потім дитину заберу. Наскільки подружжя виконає свою обіцянку, соцслужби обіцяли перевірити вже наступного тижня. Збираються навідатися до сімейства знов. А поки закохані грітимуться в морози теплом власного кохання та печі, подарованої волонтерами. Руслана Козиряцька, Олександр Вернегоров та Євген Коденцов. Open News, телеканал «Відкритий». «Нафтогаз» підвищив тарифи для тепловиків. У січні за блакитне паливо вони заплатять 7331 гривню за 1000 кубометрів. А це на 20% більше, ніж у грудні минулого року. Але в «Нафтогазі» відзначили, підписаний напередодні Кабміном та місцевою владою меморандум про зниження тарифів передбачає відстрочку платежу. Сплатити різницю між ринковою і фактичною ціною блакитного палива теплопостачальні компанії зможуть до 30 вересня. Джерело компенсації поки не визначили, але це будуть не місцеві бюджети. Новий рівень діджиталізації. У Верховній Раді ухвалили закон і скасували паперові трудові книжки. Тож незабаром вся трудова діяльність робітника буде в електронному форматі. У Пенсійному фонді, кажуть, перехід в Е-формат відбуватиметься протягом 5 років. За цей час мають оцифрувати всі паперові книжки. Новація, переконують фахівці, забезпечить умови для автоматичного та швидкого призначення пенсії в майбутньому, згідно зі стажем та сплаченими податками. Зробити електронну трудову книжку можна на веб-порталі Пенсійного фонду України. Через веб-портал Пенсійного фонду, через особистий кабінет, за допомогою кваліфікованого електронного підпису, особа заходить на веб-портал Пенсійного фонду і в особистому кабінеті заповнити анкету на автоматичне призначення пенсії. Далі завантажити вже всі підготовлені, відскановані документи. І останній крок, який повинна зробити особа, це підписати, завірити весь пакет документів своїм електронним підписом. Прийняття цього закону дає змогу спростити процедуру отримання інформації при нарахуванні виплат, соціальних виплат з Державного реєстру соціального страхування, наприклад, при втраті тимчасової працездатності. Для роботодавців зменшує витрати на ведення паперового документообігу при веденні трудової діяльності і зменшує ризики при втраті трудової книжки. В Україні пенсійний вік зрівняють з 1 квітня. Всі українці виходитимуть на пенсію у 60. Це передбачено законом про підвищення пенсійного віку для жінок від 55 до 60 років, який ухвалили у 2011 році. Згідно з ним, пенсійний вік для жінок поступово збільшувався на півроку. У 2021-му відбудеться останній етап підвищення. На початку року в Україні було понад 11 мільйонів пенсіонерів. Середній розмір їхніх виплат становив 3,5 тисячі гривень. Плюс 120 за добу. На Дніпропетровщині кількість заражених ковід порівняно з попередньою добою зросла майже вдвічі – в антилідерах Кривий Ріг та Дніпро. В цілому по Україні виявили понад 3400 інфікованих. Найбільше нових випадків в Івано-Франківській, Вінницькій, Закарпатській та Запорізькій областях. У МОЗ кажуть, зарадити ситуації з поширенням коронавірусу може хіба що вакцинація. Почати щеплення планують вже наступного тижня. Однак відзначають, препарати
надходять партіями, тому українці не зможуть самостійно обирати, вакциною якої компанії робити щеплення. Одноразову виплату в 10 тисяч гривень отримали 216 медиків Дніпропетровщини. Фінансову допомогу з обласного бюджету виділили працівникам госпітальних баз та служб екстреної допомоги, які перехворіли коронавірусом, бо працювали з ковідними хворими. В обласному департаменті соціального захисту населення кажуть, аби отримати ковідні лікарняні, потрібно надати пакет документів, яких саме підкажуть у медзакладі. Заявку на отримання коштів треба передати до Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації. До кінця лютого українські школи працюватимуть в умовах адаптивного карантину. Про це повідомив міністр освіти і науки Сергій Шкарлет. Учні навчатимуться за змішаною формою очно та онлайн. За його словами, дистанційку в повному обсязі зараз застосовують майже 30% територіальних громад. Але все залежить від епідеміологічної ситуації. Міністр додав, обмежувальні заходи через епідемію коронавірусу планують подовжити до 30 квітня, тож зараз вони чекають прогнозів від МОЗ. Діти у безпеці. Школи та дитсадки Кам'янського оснащують тривожними кнопками. Наразі їх встановили в 10 освітніх закладах. У планах обладнати такими пристроями усі. Зробити це збираються протягом найближчих 3 місяців. У 12-й гімназії тривожна кнопка вже є. Як вона працює, бачила наша Галина Гусак. Нажимаємо, держимо чуть-чуть, загрівається, все. Завдяки цій тривожній кнопці учні та персонал 12-ї гімназії Кам'янського відтепер почуватимуться безпечніше. Він натискає на кнопочку, на брілочок ми вже показували. В течение 3-5 хвилин прибуває наряд поліції охорони та приймає заходи щодо з'ясування обставин, якщо трапилось. У гімназії навчаються понад 300 учнів, але досі, говорить директорка навчального закладу Ангеліна Запорожець, у них не було належної охорони. Тому на так звану тривожну кнопку тут чекали давно. І батьки, і вчителі. Сучасна освіта вимагає від будь-якого освітнього закладу, перш за все, безпеки. Це головна вимога для того, щоб діти почували себе захищено в освітньому середовищі. І ми кожного року моніторимо батьків наших, їх запити, і в пріоритеті в них завжди безпека. У міськраді відзначають, незабаром тривожні кнопки встановлять у всіх 104 школах та дитячих садках Кам'янського. Ми оборудуємо в течение 3 місяців всі учреждения тривожними кнопками, іменно під госохрану, під поліцію, для того, щоб в случае, не дай Бог, необхідності, тот работник школи, который либо это тот, который вечером сторож находится, либо в течение рабочего дня мог вызвать полицию. Наразі швидко викликати поліцію, яка прибуде на місце за 3 хвилини, вже мають можливість 10 освітніх закладів Кам'янського. Галина Гусак, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Підтримали у скруті. Благодійники Дніпра не залишилися сам на сам із проблемами співробітників та підопічних Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Добре вдома». Через реорганізацію він зостався без грошей. Раніше заклад фінансували з бюджету Дніпровського району, але з нового року після адмінреформи тимчасово став нічиїм. Натомість щодня там потребують продуктів харчування, засобів гігієни та інших побутових речей. Адже зараз там проживають 30 дітей та 2 жінок, які опинилися в складних життєвих обставинах. Доброчинці звернулися до місцевих бізнесменів і зібрали для Центру соцпідтримки гуманітарний вантаж. В ньому овочі, фрукти, бакалійні товари, крупи та побутові дрібнички. Ми залишилися без фінансування січня місяця. Тобто переступили поріг, і в бюджетному кодексі немає тепер таких повноважень для того, щоб нас утримувати. Тому виникла потреба в тому, що, по-перше, треба постійно дітей годувати. Да? Вони не мають якось відчувати, що фінансові якісь проблеми. Це продуктові набори, які складаються з борщового набору, тобто це весь ряд овочів. Це великий асортимент бакалейної продукції. Дуже сподіваємося, що це стане у нагоді і на цей тяжкий період, скажімо так, підстрахує центр.
Символ міста – найстаріший палац. У Дніпрі презентували путівник, присвячений Потьомкінському палацу. У книзі детально розповідається про архітектуру будівлі, а також історичні події та людей, які з нею пов'язані. Путівник виділяється великою кількістю цитат, у ньому автори спираються на архівні джерела. Книга оздоблена низкою ілюстрацій. Путівник надрукований у 1000 примірників. Наразі він є у туристичному інформаційному центрі «Музеї історії Дніпра» та Центральній міській бібліотеці. Путівник – це неофіційне названня. По формату конструкції здання воно більше схоже на класичну монографію. Ссылки, фотографії. Тут предлагается варіант для домашнього ознакомлення, внимательного, а потім виїзд к об'єкту і составлення самостоятельної екскурсії. Не завершено останній розділ, тому що ми щиро вважаємо, що історія палацу ще не закінчена. Зараз начебто розглядається питання про його великі ремонтні роботи за державний рахунок. І питання використання палацу теж наразі буде, скоріш за все, суттєво переглядатися. Медитація на фоні виверження вулкану у Гватемалі. Недалеко від міста Антигуа турист розбив табір на горі з краєвидом на вулкан Фуего. Хлопець встановив камеру, щоб зафільмувати свою безтурботну мандрівку та медитацію. Але на задньому фоні раптово закурив вулкан, здійнявши в повітря хмару попелу. Далі новини про підкорення космічного простору. Астрономи виявили аномальну систему планет, що надзвичайно відрізняється одна від одної та рухаються практично в ідеальній гармонії одна до одної. У такому танці кружляють 5 екзопланет. Вони розташовані на відстані 200 світових років від Землі. Система настільки оригінальна, що вчені вважають, вона може стати одним з об'єктів, який змусить нас переглянути свої знання про еволюцію космічних систем. Перший арабський космічний апарат успішно вийшов на орбіту Марсу. Зонд пролетів до червоної планети майже 500 мільйонів кілометрів. Запустили його ще півроку тому. Зараз апарат знаходитиметься на висоті 40 тисяч кілометрів над поверхнею планети. Він допоможе вивчити клімат Марсу та його нижні шари атмосфери, де формується погода. Для цього космічний прилад оснащений 3 спеціальними камерами. Влада ОАЕ вважає запуск цього апарату першою арабською місією на Марс. Немає нічого неможливого. Це гасло накреслили всередині зонду. І я бажаю, щоб у вашому житті не було нічого неможливого. А більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!